чи просто, ну, хейтер. Привіт. Today never, but Тренч купила, так. Я тренч купила в Зарі. 80 євро. До речі, це, ну, нормально для тренч. В Зарі. Ну, якість реально. Мені сподобалась якість Зари. Я скільки не ходила по магазинам, навіть якщо якийсь брендовий магазин, там якість не дуже. А тут він такий плотний. Такий, ну, знаєте, матеріал класний. Ні, 80. Що це тренч? Ну, це верхній одяг. Ви можете загуглити. Ще й дякую. Got breakfast. Bye-bye, don't worry. We'll be cooking videos this week. I don't know when been cooking videos, when I'm find my moves for cooking videos, but I think on this year, been. Андрій, дякую. Дякую. It's time to fall, every time you be so high. The favorite chai. Thank you for complimenting. Ви купила за 3500, плюс-мінус. А я не знаю, а скільки це в євро? Я не знаю, скільки це в євро. Пальто, так. Пальто, ну, по типу пальто тепле, а тренч він більш на таку осінню таку погоду. So maybe you want it. Now, I think now in December. I think now. Я люблю блочку з маком. З маком. Ну дивіться, якщо 100 євро, це 400, це 4 з чим-то, то 80 це також десь 3 з чим-то, там до 4. Звати Міла. Кітю звати Міла. Вона мені щось в сумку любить заглядувати, отак повністю, вона майже повністю туди залізає з головою і дивиться, що в мене там є. And often things fall from your hand and you were saying, Belly. This has been often, really. Вчора в Аліни був топ-стрім. Мені 23. Мені буде 24. Влітку. Блін, така я вже доросла. 3500 в євро буде 90. Ну, 80, ну, він 80 чим-то, я просто не пам'ятаю. У мене, до речі, от Нікіта, якщо бачить якусь ціну, по типу, якщо бачить якусь ціну, там, що коштує 800, ну, припустимо, 4999. Ну, знаєте, оцей маркетингова фішка. Він каже, о, дивись, всього 4000. А я кажу, ну як 4000? Це 5000. І так постійно. Абсолютно. Мілі 4 роки. Роки 3. What did you say? Something I'm saying. DiCaprio, you can start at CSM on my YouTube video first 4 minutes. Господи. Жека, що вони такі злі? Не заходять. А? Не зрозуміло. We'll do it. But maybe I'm finished today. Writing some deadlines. Really wanna do this. The summer fun, you don't feel it's alright. Ну, блін.
Закрили TikTok, вони вже закрили доступ до цього, але все одно якось заходять, пишуть таку фігню, нащо, блін, таке робити. Ну, можу зрозуміти, нащо намагатися псувати настрій, ну якщо це ж не зіпсує його. Вони тільки самі собі псують настрій цими коментами. Ну, серйозно. Ну, камон, ну я не часу, я не розумію, нащо то. Заходити через різні VPN, через різні, ну, додатки оці всі, щоб заходити на ефіри і писати якісь дурниці. Ну, камон. Дякую, Нокі. Боїшся? Ну, то твоя проблема. Ласкаці, ну, це ж просто так от листати і злитись. Ти дома одно всегда в сенсі. Ренатик не зрозуміла. Я тебе смотрю спочатку на війні, а потім ти куди-то пропала. І почались відео з Європи. Ну так же не підписувались на мене, то ж не і пропали я. Ото воно і так. Страшно. Я думаю, що так. І саме фон. Я знімала скільки? 10 місяців відео в Україні. Спочатку у бабусі, потім на кухні. І все. Не знаю, чого я у вас пропала з реки. Хоча в Україні більше відео було, більше переглядів було. По ідеї, я повинна була попадатись більше, коли була в Харкові. Lord Kisiomba, thank you. В машині багато ефірів було. В машині було так багато ефірів. Кожен день. Салітас! Коктейлс. Хуба-буба, привіт. Звичайно, що так. І це мій фон. Що ви сьогодні робите? В неділю. Відпочиваєте чи кудись їдете? Що відбувається в вашому житті в недільний день. Тому що тут в неділю зазвичай всі ходять до церкви. Всі.